Скажіть, будь ласка, ви як голова районної ради, я розумію, велике приміщення, людей мало. Ви зверталися в обласну раду, щоб перепрофілювати цю лікарню? Що там зробити? Або санаторій для, або відновлений центр для АТОСів. Ви зверталися? Ні. Письмових не було звернень. Володимир Іванович, не було письмових звернень про перепрофілювання. Не було цього. Це демагогія. Та не демагогія. Демагогія, я просто розумію, Павло Олександрович, і безпідставні звинувачення. Що? Нехай закриє. А може й треба. Роботи з них, з роботи толку. Чотири рази за день визиваєш, дзвонять шухер і кар'єрні машини розбігаються, а потім опять їдуть. І таке є. Районна рада працює проти людей, це відомо всі. І відомо всім, що керівництво районної лікарні теж працює проти людей. Одне звинувачення я вже записав на це. Записали, добре. І я по ньому буду реагувати. Добре. Ваше право конституційне звернутися в суд на Гунджаря Павла Олександровича, що я порушив вашу честь і гідність, стоячи отут на пішохідному переході, відстоюючи інтереси людей, конституційні закони, конституцію відстоюючи, конституційні норми. Я порушив, я щось у вас порушив. Ви мене звинуватили в розкраданні кар'єри. Та ні. Звинуватили. І це записано. Записано. Ви бездієте як керівництво районної ради. І оці речі визвані вами. Ви розумієте? Визвані вами. Визвані ви гарантії людям не даєте. Все. Про що може розмова йти? Просто брешки, як на минулій сесії. За 2 місяці ми кошти там те. Давайте ще білики нам гроші. Бо ми закриємо. Світлогорщина, даєте гроші? Закриваємо. Оце ви оце таке скажіть. А в районі гроші для лікарень нема. От і все. Ви, як керівництво, гроші для лікарень Білецької, Світлогірської не знаходите. Ті гроші, які ми повинні виділяти, ми виділили. Так що не давайте. Не виділили ви гроші. Виділили. Не виділили. Питання так би не до бюджетного кодексу. Питання так би не стояло. Ви мене чуєте? Я вас чую. Відповідно до бюджетного кодексу. Місцевий бюджет фінансує енергоносії. Все. Зарплату фінансує агенція. Ви це знаєте? Знаєте. А людям розказуєте дурниці. Підождіть, вибачте. Це ні, що? Світлогір це не ваші люди, білики це не ваші. Наші. Ні, то те що? Наші і ті статті, які ми повинні фінансувати. Ну, а остальне хай закриється, бо в нас гроші нема. Правильно ж? Агенція фінансує. Ну. Так що всі питання до агенції, не до вас. Виберуть вас у Верховну Раду, будете задавати. Всі питання не до вас. Ось ми задаємо. Ось, бачите, медична реформа, вбивство людей. Ось ми задаємо ці питання. Не доважив особисто. Це не нове. Ви ж реформу не приймали. Ви гроші просто найдіть на лікарні, все. І 6 тисяч мажоритарників, хіба що, можливо, 20 не використовує цей. Ви голова району. Да. Ви не хочете давати гарантії, щоб не закривалася лікарня. Все, мені від вас все зрозуміло. Гарантій немає. Тобто всі оці манси, що та ось ми не отак, ми отут, до Нового року, коли коштів не буде в сільській раді, ви його закриєте. Може ще витягнете гроші з бюджету Біликів і Світлогорська. Коли ви на вихідки будуть, скажуть, нема грошей, закрити. Це вже проходило по Козичинському району, проходили по інших районах. Де така сама ситуація була. Просто районне керівництво склало ручки, понаблюдало зі сторони і все. Ну поїдьте ще в Козельщину. А що там помітингувати? Там вже нема біля чого мітингувати. Там вже все, закрилося. Давай.